Сесія Закарпатської обласної ради розпочалась не з традиційних депутатських запитів. Нещодавнє повідомлення в ЗМІ щодо повернення коштів, наданих ЄС на реконструкцію та відкриття нових пунктів пропуску на західній ділянці кордону України через невиконання поставлених завдань, змусило депутатів запросити на засідання представника закарпатської митниці. Мова про 10 мільйонів євро, які повинні були піти на розвиток прикордонної інфраструктури, зокрема модернізацію закарпатських пунктів пропуску та відкриття нових. Незважаючи на те, що проект модернізації був започаткований ще в 2014 році, за цей час Державна фіскальна служба так і не змогла його втілити в життя. Кошти витрачені на початок будівельних робіт, які почалися по обидва пункти пропуску, залишили кошти на рахунку митниці у уповноважених банках. Це перше. Друге. Протягом 2017 року рішення про поновлену програму не було. Відтак фінансування Єврокомісії не дозволовує, тому заходи не відбувалися. Та незважаючи на всі аргументи представника митниці, який безпосередньо займається цим питанням, депутати так і не змогли зрозуміти, чому до сьогодні результату, а завершення реконструкції пунктів пропуску так і нема. Свою думку з цього приводу висловив очільник облдержадміністрації, який не розуміє, як митниця довірила будівельні роботи незрозумілій фірмі, яка не впоралася зі своїм завданням. Натомість словацьке підприємство, яке займалося реконструкцією пункту пропуску Вишня Нємецька, де вже є результат, так і не змогло виграти тендер. Коли прийшла сюди словацька фірма, яка робила, хто їде через Словакію, бачить, красиво вони зробили, красиво. Каже, давайте, щоб вони кажуть, ми зробимо тут, ми хочемо. Ні, знайшли якихось буєк, які, крім курятника, ніколи в житті нічого не зводили, значить. І все. Щасливі, служанки щасливі, кругом щасливі. Натомість митниця запевняє, реконструкція відбудеться. Однак цього разу за кошти державного бюджету. Їх для області повинно надійти близько 300 мільйонів гривень. Станом на сьогодні оголошено тендер по Ужгороду і до кінця місяця буде оголошено тендер по Лужанці. Кошти будуть фінансуватися з джерел державного бюджету. А вони закладені в державному. Так, вони закладені з державного бюджету, оскільки залишилися кошти. 17 рік взагалі був визначальний з точки зору фінансування, оскільки був закладений 10-відсотковий механізм фінансування інфраструктури митної. Тим часом у голови облдержадміністрації інша інформація щодо закладених коштів у державному бюджеті на реконструкцію пунктів пропуску. Їх всього-навсього, за словами Геннадія Москаля, тільки 20 мільйонів, що суттєво відрізняється від заявлених коштів митницею. Зрештою, реакція депутатів була жорстокою. Звернутись до правоохоронних органів щодо бездіяльності посадових осіб митниці та до керівництва ДФС проханням звільнити службову особу, яка безпосередньо несла відповідальність за втілення проекту. Закарпатською обласною радою прийнято звернення про доцільність перебування керівника на посаді і також звернення до правоохоронних органів для вивчення і надання оцінки щодо дій або діяльності державних представників Державної фіскальної служби, яке привело до того, що 10 мільйонів євро, які мали бути інтегровані в Закарпаття, повернулися на кошти Європейського Союзу. Опісля депутати мали можливість виступити перед колегами. Відтак слово взяв голова облдержадміністрації. Свій виступ Геннадій Москаль присвятив медичній галузі, а саме вакцинації населення від кору. За словами очільника краю, нещодавня допомога у забезпеченні необхідних вакцин з боку Угорщини дістала негативні відгуки від Міністерства охорони здоров'я, які були ним зачитані. Місцева адміністрація і губернатор Геннадій Москаль отримали 8 тисяч доз від Угорщини, але не розмитнили їх і завезли контрабандою. Хоча зараз ми виставляємо в митниці все розмитнено. Ну вони це що за х**та, не бачається слов. А тепер лікарі не хочуть використовувати ці ліки. Те, де не ці ліки, де ми не приостановили поширення кору. В подальшому під час розгляду порядку денного депутати проголосували за ряд регіональних програм соціально-економічного розвитку краю. Також обласна рада направила декілька звернень до центральної влади, які стосуються збільшення фінансування дорожньої інфраструктури, протипаводкових робіт, а також розбудови пунктів пропуску та облаштування прикордонної інфраструктури з країнами Європейського Союзу.